під ритми океану танцює небо. Новий музичний кліп зняли у Вінниці. У головних ролях – учасниці танцювального гурту реабілітаційного центру «Гармонія», фонтанна площа на космонавтів, імпровізований знімальний майданчик. Приїхали сюди дівчата о 6 ранку. У повному мейкапі та сценічних костюмах приготувались підкоритись водній стихії водограю. Втім, як виявилось, на світанку вони ще не б'ють. Тож на допомогу прийшли комунальники. І тут почалось. Людмила каже, за два дублі добряче замерзли та встигли розвіяти міф, що мокре волосся майорить, як в рекламі. Допомогли теплі ковдри. Втім, незважаючи на складнощі, встигли відірватись. Знімали ролик професійні оператори, а саму постановку дівчата відточували не один місяць. На перший погляд це віяло легке та повітряне. Втім, якщо ось так годинами пускати ним хвилі, то можна добряче накачати м'язи рук. Аби вправно маневрувати, контролюючи одночасно декілька рухів, потрібно не лише мати витримку. Віяла виявились досить важкими, тому танцівниці багато працювали. Мені дуже не вдавалося однією рукою цим віялом працювати, а другою керувати коляскою. Я теж цьому дуже довго вчилася. Як виявилось, це соціальний ролик. Його колектив разом із хореографом Тетяною Чистяковою відзняли для участі в міжнародному конкурсі «Інклюзивні практики». Когда вышел инклюзивный спектакль, который был в феврале месяце, они уже нашли нас по Фейсбуку, по нашему видео и предложили участвовать в этом конкурсе. До складу журі конкурсу входять експерти з інклюзивних практик Фінляндії, Великобританії і США. Пройшли відбірковий тур, а сам кліп зазвучав російською, українською, англійською і мовами жестів. Искусство не имеет границ, и мы всегда объясняем это тем, что мы разговариваем танцем. У нас нет языка французского, английского, немецкого, русского, украинского. То есть нет, мы все свои чувства говорим через тело. Наразі денс-гурт з нетерпінням чекає на результати, адже переможці поїдуть до Сполучених Штатів. Ірина Корж, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Біта».